Вас вітає інформаційний центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гробанчук. Тема нашої прес-конференції – «Червона зона». Чи потрібен ковід-сертифікат і у громадському транспорті Дніпра та взагалом ситуація з кадрами? Сьогодні нашими гостями є Іван Васючков, спеціаліст першої категорії Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради, та Андрій Зрусавський, директор ТОВ «Автотранссервіс». Я вас вітаю. Іване, вам слово. Перш за все, хочеться так запитати. Вчора з'явилась новина про те, що тепер відповідальність за порушення наявності так ПЛР-тесту або сертифікату вакцинації, що стосується міжобласних перевезень, тепер несе відповідальність абсолютно пасажир. До цього був перевізник. Чи стосується це нашого міста всередині громадського транспорту? Так, дійсно, для здійснення міжрегіональних перевезень, тобто для перевезень між областями України, потрібен або ковід-сертифікат діючий, зелений обов'язково, або наявність ПЛР-тесту, що зроблений не пізніше, ніж за 72 години до поїздки. Відповідно до Кодексу України про адміністративне правопорушення, донедавна відповідальність за наявність цього сертифікату ніс перевізник або саме водій, тобто він мав перевіряти наявність такого сертифікату. З сьогоднішнього дня, коли постанова вступила у силу, таку відповідальність несе пасажир. Ця відповідальність, вона дуже сурова, тобто від 17 тисяч гривень штрафу. Але це стосується виключно міжрегіональних перевезень, тобто внутрішньообласні перевезення та міські-приміські перевезення. Для них поки що не потрібен ковід-сертифікат і не потрібна наявність ПЛР-тесту. Тобто зараз вони здійснюються в звичайному режимі руху, але з карантинними обмеженнями, тобто ще у травні 2020 року постановою Кабміну 1236 вступили в дію карантинні обмеження, які стосуються пасажирських перевезень внутрішньоміських. Такі обмеження – це перевезення кількості пасажирів не більше, ніж кількість місць для сидіння в транспорті громадському та наявність засобів індивідуального захисту на кожного пасажирі. Також до середини 2021 року відповідальність за наявність маски на обличчі пасажира нес перевізник. Зараз така відповідальність, вона покладена на пасажира. І у ході наших рейдових перевірок, починаючи з понеділка минулого тижня, таких штрафів було накладено на 12 осіб. Тобто 12 осіб отримали штрафи за відсутність засобів індивідуального захисту у громадському транспорті. На щастя, така динаміка вона була на початку минулого тижня. Вже зараз у нас за останні 6 днів немає жодного штрафу, тобто люди почали відчувати відповідальність за наявність засобів індивідуального захисту. А тому зараз ми можемо побачити, що в громадському транспорті переважна більшість людей, вони пересуваються саме в масках. Іване, наразі водії беруть тільки сидячих, знову ж таки, і через це ми бачили всі фотографії, ці так величезні черги, натовп, все ж не вистачає. Яка зараз ситуація в місті і як ви її змінюєте? Чи якось департамент реагує, більша кількість одиниць транспорту, от яка ситуація? Що з цим робити? Так, дійсно, наш міський електротранспорт, а саме трамваї, тролейбуси та метрополітен, ми готувалися до другої волни, що прогнозувалось восени цього року, ще з початку літа, тобто з закінчення весняної волни. Тому ми вакцинували майже всіх співробітників. Загальна кількість вакцинованих співробітників по електротранспорту серед кондукторів та водіїв станом на сьогодні складає близько 97%. Ще два з невеликим відсотки – це люди, яким не можуть вакцинуватися через протипоказання медичні. Тобто у нас вакциновано майже всі 100% нашого особового складу. Але, на жаль, серед приватних автопідприємств, що обслуговують автобусні маршрути, така динаміка вона відсутня. Тобто зараз, станом на сьогодні, це близько 75% водіїв. І деякі водії, вони бачачи, що зараз дуже велика кількість захворівших, дуже велика кількість госпіталізацій, вони, на жаль, відмовляються працювати в такі складні часи. Ще дуже сильно б'є по цьому велика кількість конфліктів та скандалів з пасажирами, тому що пасажири не всі розуміють, що водій не має права брати пасажирів понад кількість місць для сидіння. Це все спричиняє те, що є нестача водіїв. Тобто автобуси вони є, але їздити на них зараз кількість людей значно зменшилась.
Але по деяким маршрутам, особливо по тим, які проходять через крупні промислові підприємства, кількість автобусів вона збільшена. Наприклад, по маршруту номер 38, по маршруту номер 43, по маршрутам, які пересуваються з житлового масиву Парус, Покровський та Красний Камінь, кількість автобусів збільшена. Але ми розуміємо, що цього недостатньо. Тобто є економічні показники, які не дають використовувати більшу кількість автобусів. Є якісь суб'єкти, об'єктивні показники, тобто, наприклад, відсутність кількості достатньої водіїв і деякі інші, які не дозволяють значно збільшити кількість та забезпечити повністю 100%. Але також є рекомендації Міністерства охорони здоров'я, є рекомендації Кабінету міністрів України, які не рекомендують людям, що знаходяться в зоні ризику, тобто це люди пенсіонного віку, старшого віку, пересуватись взагалі громадським транспортом. На жаль, далеко не всі люди цих рекомендацій дотримують. Також рекомендовано змінити години роботи. Наприклад, міська рада, облдержадміністрації, районні адміністрації зараз працюють з 8 години для того, щоб розтягнути годину пік, щоб зменшити навантаження саме у годину пік на авто та електротранспортні підприємства. І не всі приватні комерційні об'єкти, вони змінили години роботи. Хоча ми знаємо, деякі підприємства, вони з 9 години на 11 годину початок роботи попереносили. Але, на жаль, поки що це не вдалося робити в тому обсязі, який потрібен. Іване, що з пільговим проїздом? Зараз у нас відсутні будь-які обмеження на пільгове перевезення. Ми знаємо, що минулого тижня деякі автобуси вони відмовлялися перевозити пільгові категорії у години пік, але на нами було проведено дуже багато роз'яснювальних робіт. Через це, на жаль, деякі водії звільнялися, тому що не хотіли дослухатись вимог департаменту транспорту. Але станом на сьогодні така ситуація вона майже стабілізувалась. Але введення якихось обмежень по пільговому проїзду ми не виключаємо. Як і введення обмежень по перевезенню виключно по ковід-сертифікатам або ПЛР-тестам. Тому що зараз карантинна ситуація складається така, що людина вакцинована, вона може хворіти і навіть не помічати цього. Тобто в дуже легкій формі, при якій немає навіть кашлю. Але вона може бути носієм інфекції і буде небезпечною для людей невакцинованих. Для того, щоб захистити в тому числі людей невакцинованих, можливо буде введення по перевезень по ковід-сертифікатом. Такий варіант ми вже запропонували нашій регіональній комісії ТЕБ та НС при облдержадміністрації. Вони його зараз розглядають. Дякуємо. Питання будуть до Івана? Скажіть, будь ласка, з приводу перевезення по сертифікатам, по зеленому чи по одній вакцині? У червоній зоні діють виключно зелені сертифікати, тобто дві дози вакцинації. У жовтій та помаранчевій, можливо, і при одній дозі вакцинації. Скажіть, будь ласка, чи якось підраховували збитки перевізників за оцей час? Можу сказати середню цифру, тобто у нас по місту працює близько, зараз 13 автопідприємств, кожне з них в середньому працює у мінус 40 тисяч гривень кожного дня. Кожного дня. Да, тобто через те, що є обмеження по кількості пасажирів, ці автотранспортні підприємства несуть збитки. В середньому близько такої цифри. Тобто в залежності від кількості маршрутів, довжини маршрутів, в середньому такі. І загальну кількість можете назвати, наскільки збільшилась кількість маршруток? Саме автобусів ви маєте? Так, да, автобусів збільшили, щоб подолати оцей момент з колапсом з транспорту. На 12 жовтня у нас працювало в середньому 840 одиниць транспорту. Станом на вчора, тобто 25 жовтня, у нас виход щоденний близько 890 рухомого складу. 890? Так, тобто на 50 одиниць. Ми розуміємо, що цього недостатньо, щоб при таких обмеженнях перевозити, задовільнити попит повністю, але, на жаль, немає можливості випускати ще додаткові транспортні засоби. Тому цей транспорт, він був доданий більшості на тих маршрутах, які є перевантаженими, скажімо. Щодо тролейбусів, нема змін? Щодо тролейбусів, по двом депо, депо 1 тролейбусне та депо 2 тролейбусне, випуск збільшився на 14%, тобто на 13 одиниць. Ну, це для Дніпра, на жаль, малувато, так? Так.
На 13. Так. Тобто тут і... треба розуміти, що інтервали, вони зменшилися в середньому по місту по відправленню транспортних засобів на 3 хвилини. Але через те, що є такі обмеження, частина людей, вони пересіли на приватний транспорт, тобто зараз вони майже не користуються громадським транспортом, що збільшило кількість заторів по місту. Тому в середньому час очікування транспорту, він трохи збільшився через ці затори, а середня поїздка, вона в порівнянні з початком жовтня збільшилась на 12-13 хвилин для кожного містянина. Сам механізм перевізок за ковід-сертифікатом? Так. Відповідальність за наявність такого сертифікату в салоні транспортного засобу буде нести пасажир. Тобто, якщо у ході рейдової перевірки буде виявлено пасажир, якого немає такого ковід-сертифікату, він буде притягуватись до адміністративної відповідальності по статті 44.3 КУПА. Тобто немає необхідності демонструвати там водію сертифікат, просто людина проходить у салон і все, не? Так, ми розуміємо, що водія навіть не має доступу до бази цих QR-кодів, якщо ми кажемо про додаток «Дія», тому немає для нього технічної можливості перевірити кожен сертифікат. Зараз технічно можна зробити, підробити, скажімо так, сертифікат будь-який, тому у нас в салонах транспортних засобів у більшості встановлені камери. Якщо пасажир буде показувати якийсь сертифікат, який є підробкою, він ще буде нести відповідальність за підробку сертифікату. А ось ці перевірки, вони будуть як виглядати? Тобто буде якась людина перевіряти автобуси, заходити всередину транспорту? Так, спочатку минулого тижня у нас по місту кожного дня їздить 4-5 мобільних груп, до складу яких входять представники органів національної поліції, Укртрансбезпеки, Департаменту транспорту та комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт», які разом перевіряють пасажирів на наявність засобів індивідуального захисту поки що. А якщо буде введення по обмежень по перевезенню відповідно до ковід-сертифікатів та ПЛР-тестів, вони будуть перевіряти ще й наявність ковід-сертифікату або ПЛР-тесту. Дякуємо. Що ж, давайте дамо слово Андрію. Власне, про збитки хотілося б, власне, від вас почути, як ситуація у вашому підприємстві і що будете робити далі. На сьогоднішній день зниження пасажиропотока, зв'язане з введенням вищеупомянутих ограничений, колеблется на разных маршрутах от 20 до 30% пасажиропотока. То есть это очень существенно для каждого предприятия. И так на сегодняшний день как бы отрасль, она, ну, переживает, скажем так, не самые лучшие времена. И связано это и с экономической ситуацией, связано это с оттоком жителей из городов Украины на заработки. То есть пассажиропоток стабильно уменьшался на протяжении последних 5 лет. Плюс еще вот мы имеем уже не первый раз вот такие вот моменты с введением локдаунов, когда жесткие ограничения бьют по предприятиям в этой сфере деятельности. Какие у вас убытки? Чи можем говорить про цифры? Іван озвучив цифри, вони абсолютно правильні. 40 тисяч в день? До 40 тисяч в день на сьогоднішній день недополучають бюджет підприємства. Це дуже существенно на сьогоднішній день. Тобто ми знову почнемо наращувати долги по дизельним топливам, по запасним частям. Я знаю, що навіть на деяких підприємствах є вже долги по виплаті заробітної плати в місті Дніпропетровську. Чи плануєте вимагати, якось вести перемовини з міською радою з приводу здорожчання проїзду? На сьогоднішній день таких розмов не, ну, как бы не йде, тому що ми прекрасно розуміємо, що швидше всього ці обмеження, вони часові, ми как бы їх проходили. То есть, и пока мы пройдем ту процедуру, которая позволит это сделать, и я надеюсь, что к этому времени уже все вернется на круги своя. Як реагують водії, що кажуть? По водителям, то, що колега озвучив, дійсно, на сьогоднішній день йде дуже великий відток водителів по виїзду на лінію, зв'язано з двома причинами. Перша причина – це вакцинація, тому що ми заставляємо їх вакцинуватися. У нас на підприємстві більше 85% водителів вакцинованих, остальные либо ушли в відпуск за свій счет на цей період, либо, к сожалению, вообще уволились. Есть и такие случаи, они не одинокие. Люди, которые наотрез отказываются делать прививку по тем или иным причинам там, своим. Вот. И есть проблема по
конфликтом пассажиров и конфликтом водителей. И это очень большая серьезная проблема, за которую также водители не хотят выезжать на линию. Доходит дело до, извиняюсь выражение, до мордобоя. То есть даже есть такие случаи, когда на водителя там нападали с кулаками. Ну, а это, понятное дело, никому не понравится. Мало того, что водитель подвергается на сегодняшний день повышенному риску, когда он перевозит в период ковида, он перевозит и 200, и 250, и некоторые, может, и до 300 пассажиров в день. То есть это 300 контактов, люди зашли, вышли, ну, вы понимаете. Вот. То еще и вот такие вот неприятные моменты. Поэтому я, пользуясь случаем, хочу обратиться к нашим горожанам с просьбой, чтобы они были терпимее, и они понимали эту ситуацию. Это не прихоть водителей, это не прихоть автопредприятий, это закон, ну, постановление Кабинета министров, которое мы не можем не выполнять. За это есть финансовые санкции, которые накладываются на того же водителя. И на сегодняшний день эта сумма 17 тысяч гривен, что является просто неприподъемной суммой на сегодняшний день для водителя. Он не зарабатывает как бы столько. Вот, и поэтому они не могут нарушать эти как бы требования, и они их выполняют. Поэтому просьба к жителям, горожанам, те, которые пользуются транспортом, относиться с терпимостью и вместе как бы пройти этот этап. Также параллельно хочу обратиться к пассажирам льготной категории, чтобы они по возможности совершали свои поездки не в часы пик, потому что и так нагрузка на транспорт, вы видите, сейчас очень большая, люди не могут уехать на работу, то есть по возможности, если есть возможность ехать в межпиковое время, когда транспорт менее загружен, это и позволит людям другим добраться на работу, а и это же позволит обезопасить себя в какой-то степени от меньше риск заражения, это Б. То есть вот такая еще есть просьба. Можливо, у вас є цифри, скільки ваше підприємство наразі має вакансій на водіїв? Навряд чи зараз з'являться так нові кадри в такій ситуації карантинні, але давайте це озвучимо. Ми, ну, я можу вам озвучити процентне соотношення, це взагалі не проблема. Якщо до введення цих жорстких обмежень на підприємстві не вистачало порядка 30%, ну, водителів для того, щоб была возможность выпустить весь подвижной состав, который имеется. Ну, это я имею в виду не только городские маршруты, мы обслуживаем межобластные маршруты, пригородные и внутриобластные маршруты. Вот я за все сейчас говорю, где-то порядка 30%, где-то лучше ситуация, где-то ситуация хуже. То с введением этих карантинных ограничений жестких и оттоком водителей еще мы где-то порядка, ну, в районе 5-7% водителей потеряли. Это водители большие потери на межобластных маршрутах, там, где требуется вообще ковид-сертификат, и без него нету смысла, он проверяется, нету смысла без него никуда выезжать. И плюс это городские маршруты, потому что на городских маршрутах больше пассажиропоток, ну, более, скажем так, эмоционально напряжен водитель, потому что то, что мы выше озвучили, конфликты и все остальное. То есть вот эти два, то есть меньше это коснулось пригородных и внутриобластных маршрутов. Это тенденция. І тут ще хочеться спитати про захищеність водіїв. Ви кажете, от, що мордобої, на жаль, відбуваються, можуть бути конфлікти. Як захистити, на вашу думку, як от у вас така практика водіїв від людей? Ми інструктуємо водителів в подобних случаях останавливати транспорт і визивати співробітників поліції. Ось так, відразу викликати поліцію, ну, за це відповідальність? Варіант? Да. К сожалению, не всегда она приезжает вовремя, то есть пока она доезжает и уже не с кем, как говорится, разбираться. Дякую, Андрію, за виходить и уходит. Важливу інформацію, важливі нагадування для містян. Тут я з вами згодна абсолютно. Водії лише виконують свою роботу, і питання повинно бути, ну, як мінімум, зовсім не до них. В наших гостях був Іван Васючков, спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури міської ради, та Андрій Русавський, директор ТОВ «Автотранссервіс». Говорили про ситуацію з автоперевезеннями в червоній зоні у Дніпрі та взагалі от в регіоні. З вами була Анна Горбунчук. Дякуємо.